дата в нашому житті неоціненна, і добре, що існує такий день, коли можна виразити всі слова вдячності та підтримки своєму татові. Щорічно у третю неділю червня світ відзначає День батька. В Україні це свято відносно молоде. Ми почали офіційно святкувати його в 2019-му. А як святкують дніпряни, зараз дізнаємося. Будемо святкувати, в прошлому році святкували, да? Будемо поздравляти нашого батька. А як ви будете вітати? Бо цікаво, бо молоде свято, ще не знаємо, як вітати. Ну, може, у нас сімейний день буде, ми підемо гуляти, мабуть, з дітьми, вместе зберемося і будемо відмічати сім'єю. То, мабуть, нас будуть вітати. Ні, ніхто його не буде праздновувати, о ньому ніхто не слухає. Звичайно, оскільки ми знаємо, що Трійця святкується три дні. Перший день – це День Святого Отця, тобто батька, Отець Небесний. Наступний день – сина і наступний день – духа. Тому це молоде свято є наслідком відчуття і пізнання нашого суспільства, що релігія була, є і буде. А, ні, я не слышав і праздновати не буду. Я не знав, але свого батька я шаную, тому якщо є таке свято, це прикольно, це шанс привітати своїх батьків. А як будете святкувати? Вітати чим? Ну, я, мабуть, подзвоню йому, так, привітаю, а на вихідних, мабуть, навіть приїду і відсвяткуємо вже, так сказати, вдома. Ні, ми не чули про День батька, але це дуже гарне свято, тому що батько – це основа, це корінь роду, і від нього починається рід. І потрібно знати наше коріння, звідки воно береться, шанувати батьків. Батько – це голова роду. Звичайно, якщо таке свято є, треба його святкувати. І я дуже рада, що ви нам повідомили про це свято. Так, ми знали, ну привітаємо батьків просто. Тату. А може якісь там вироби, чи ви вже переросли? Ви вже переросли. На словах. На словах, так, ми щось солоденьке подаруємо. Ну, папу поздравить надо обязательно. Папа мне очень много дал в этой жизни. За 17 лет очень много чего научил. Папа – это человек, который всегда поможет, подскажет, сделает. Какой-то тебе правильный совет даже даст на будущее. И вообще, я очень люблю папу.